Наталя Чокова, викладачка етикету і гарних манер, засновниця першої в Миколаєві школи сучасних леді та джентльменів «Елегенс». Вважає, що знання сучасного етикету – це невід'ємна частина індивідуальності кожної особистості та важливий елемент розвитку нашого суспільства в правильному напрямку. Так, доброго ранку! Вітаємо в нашій ранковій студії. Вже тема сьогодні у нас така цікава, так, справжня леді, яка вона має бути. Тому одразу вас і питаю, справжня сучасна леді, яка вона має бути? Добрий ранок. Дивіться, загалом, аби охарактеризувати, да, сучасну леді, є дуже багато аспектів, є дуже багато сторін. Я навчалася в австрійській вищій школі етикету, і там наша викладачка, вона завжди, да, коли розповідала про справжню леді, вона діставала кубик Рубік. Да, і казала, бачите, скільки тут у нас цих граней, да, стільки граней повинно бути також у жінки, у справжньої леді. Їх, тобто, якщо взяти в одне єдине, да, виходить у нас приблизно десь 6. Шість, п'ять, ну по-різному може бути, в залежності від того, що жінка для себе хоче, що дівчина для себе хоче. Дивіться, по-перше, завжди жінка, леді справжня, вона повинна бути розумною. Да, хоча на багатьох семінарах, на багатьох практикумах спочатку виставляю взагалі зовнішність у нас завжди, але я почну все-таки з наших розумових можливостей, тому що це дуже важливо, це невід'ємна частина, якою прекрасною, чарівною, гарною ви не були, якщо ваші мізки не працюють, якщо ви не можете відповісти на якісь звичайні питання, не можете підтримати... Там, валентність хрому, там, наприклад. Ні, ну це дуже складні питання. Це дуже такі, знаєте, вузькопрофільні. Але, звичайно, саме просте, навіть підтримати бесіду. Да? Uh-huh. Як це кажуть, світська бесіда або small talk, коротка розмова. Треба вміти її підтримувати. Це перше. Далі, у нас іде наші жести. Дуже важливий елемент. Тримаємо себе в руках. Чи навпаки? От, дивіться, да, наші жінки, вони дуже люблять жестикулювати. Я також, у мене також така є велика проблема. З цим нічого не поробиш. Ми дуже емоційні, ми хочемо щось розповісти, якісь емоції. У всіх фарбах, так? Да. Але так виходить, розумієте, що коли забагато жестикуляції, погано. Коли ми сидимо, знаєте, як ото, такі чопорні, да, себе взяли в руки і взагалі не жестикулюємо, це також погано. Все повинно бути в міру, все повинно бути на достойному рівні. Тобто, коли ми жестикулюємо, ми за одне речення робимо один жест. Угу. Боже, як це? Тобто не кожен склад треба... Не розказувати, що повністю... Це міні-тіктонік, ти знаєш, вже пам'ятаєш такий танець? Боже, який я старий пам'ятаю. Так, це так. Не я сказала. От, і цього буде достатньо, да? Коли ми робимо акцент на якесь головне слово, яке ми хочемо донести до нашого співрозмовника. Це друге, далі. Сьогодні ранок, друзі. Так, ось щось отак. Я леді, я як леді теж буду. Ні, ну це, знаєте, це повинно бути як, по відчуттю. Знаєте, дехто може відчуває, да, що він хоче багато жестикулювати, і у нього виходить це гарно. Дехто взагалі не жестикулює, у нього також. Це певна органічність має бути. Звичайно, так. Да, ніяких тобто, суворих норм. Ні. Взагалі, знаєте, правила такої-то багато. І коли починаєш людям розповідати, да, можна те, не можна це, завжди, коли наших людей вганяєш в рамки, вони починають, як знаєте, супротивитися цьому. Але розумієте, коли ви знаєте правила етикету, да, коли ви їх розумієте, найвищою цінністю в усьому цьому є вміння їх, знаєте, як порушувати, вміння їх правильно порушувати. Коли ми багато, правильно. Коли ми знаємо багато правил, да, ми можемо їх так порушити, да, що це нас покаже не то, що ми вихованці, зрозуміло, але покаже нас в такому світлі, як, знаєте, найвищі майстерні. Ну так, да? Вищий рівень, да, фактично, да, вищий рівень, звичайно, цим етикетом. Тому
знаєте, коли ми знаємо багато правил, це нас навпаки, для нас це є дозвіл на розширення наших можливостей. Ну, фактично, в кінематографі режисери, великі режисери, як Квентін Тарантіно, або що, вони знають усі кінематографічні прийоми, але можуть їх свідомо порушувати і цим демонструючи, ну, власну, ну, там, геніальність, скажімо. Звичайно, так. Тому треба це, ну, розуміти, звичайно. Так, дивіться, далі, то, що у нас... Розум, да, ну, жести. Наші жести. Так, далі. Напевно, і зовнішній вигляд. Все зовнішній... А ти все от про зовнішність. Ні, ну все одно. Цікаво тобі. Ні, правильно, правильно, звичайно. Зустрічаю завжди по зовнішньому вигляду. Є, знаєте, в мене є книжка, да, там і, дуже чітко прописано, да? Там, леді повинна бути там, така, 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 така. Загалом, якщо все це разом охарактеризувати, то леді повинна бути живою. Вона повинна бути активною. Бажано так. Да. Якщо буде інакше, буде трохи дивно. Енергійною, розумієте? Тому що, коли жінка починає, да, ці всі правила використовувати, вона така, така скромняшечка, така. Я така хороша, я така чудова, да? Я 2-3 слова скажу і буду сидіти себе там селфі робити, да? Викладати в Інстаграм. Ну, не без цього. Але треба розуміти, що коли жінка, да, вона повноцінна, вона себе знає, і вона може донести себе до оточення, да? До всіх, хто нас оточує. Вона повинна бути живою. І там навіть є такий пункт, да, там то, що вона повинна бути стрункою, повинна там з приводу правильного харчування і займатися обов'язково спортом. Ох. Не любите спорт? Піднялися і побігли в спортзал. Але це реалії, реалії. Жінка, вона повинна бути естетичною, да? Чоловіки люблять, коли жінка виглядає естетично. Тому це обов'язковий елемент. Також, знаєте, є поняття, да, елегантність, є поняття краса. У нас жінки більше, вони, знаєте, біжать за красою, ніж за елегантністю. І це такий дуже важливий елемент, тому що елегантність, її, знаєте, зробити важче. Це зробити важче. Туди в нас входить, да, і наш розум, і наші жести, і наше все. А краса – це легше. Да? Це наклеїли ресниці, там, ці наші вії, да, додали волосся, там, я не знаю, вдягли яку-небудь дуже яскраву, яскраву там, нашу сукню, да, якісь височезні підбори і пішли в світ. Так, зараз я сушу. Радувати усіх натуральною красою після цього всього, так? Ні, ну дивіться, ну, ні, ви вдягнені дуже доречно, чого? Це нормально, залишайся. Дякую, дуже дякую. Добре. Ні, ну, ви ж не вдягнені, да, там, в кучі цих паєток, да, у вас немає, вибачте, величезних синіх очей, там, чи якихось бордових вуст. Так, зараз від теми леді перейшли до мене. Добре, відходимо. Я вибачаюся. Так, так, значить, це говорили. Далі, дивіться, інші які моменти, да, ще які у нас аспекти можуть бути. Окрім цього, це завжди доброзичливість. Да. Якщо ви дуже гарні, дуже там, розумні, да, гарно вдягаєтесь, але якщо ви злі, якщо ви не любите оточуючих, да, то, ну, все це перекреслюється, все це не має сенсу. Ви повинні з любов'ю відноситися до оточуючих. А як ви можете це зробити? Ви повинні полюбити себе. Філософський підхід. Да. Жінка, котра любить себе, котра розуміє, я чудова, да, я розумна, я, але в міру. Ну так. Да, але в міру. Да, головне не перебільшувати, да? І вона, якщо вона відноситься до себе з повагою, так само вона буде відноситися до оточуючих. Вона буде, знаєте, якщо хтось десь щось зробить, може, ну, не дуже коректне в її сторону, вона це вибачить. Тому що вона буде розуміти, да, що людина не хотіла, так сталося. Да? Якщо ще якісь там ситуації, вона завжди знайде цьому якесь виправдання. Елегантна жінка, вона нікого не оговорює, вона нікого не принижує, да, тим паче, знаєте, як от іноді кажуть, ця гарна, ця не гарна. Тобто ми не робимо якось, як це, оцінки, да, для одних чи для інших. Кожна жінка гарна по-своєму. І ми це повинні розуміти.
може десь якийсь момент, да, може там недопрацювала в плані стилю, може десь щось недопрацювала там ще в якихось нюансах, але це все поправимо. Якщо жінка хоче, вона цього може досягти без проблем. І не нам її оцінювати, так? Наприклад? Звичайно, да, ми завжди повинні оцінювати себе, але не по відношенню до когось, а по відношенню до себе минулих. І ставити собі якусь, може, планочку на майбутнє. І все. Тобто, да, в минулому році я не вміла те-то-те-то, да, наприклад. В цьому році, Боже, як чудово, да, я навчилася, я така молодець, я в цьому році просто, ну, не знаю, п'ятірочку можна мені поставити. І все. Тобто, це я розумію, що я по відношенню до себе минулої, я сьогодні, ну, я молодець. Тобто, якщо порівнювати, то лише з самим собою. Звичайно, звичайно, да. А як оці всі поради, наскільки вони взагалі поєднуються із сучасним фемінізмом, з адекватним фемінізмом? Mm-hmm. Тобто, наскільки ці обмеження або правила, норми, які ви зараз озвучуєте, наскільки вони сприймаються, наприклад, феміністичною спільнотою, чи не роблять вони якесь, ну, теж обмеження, певне, для жінки, скажімо так? Я розумію. Ну, дивіться, взагалі, те, що жінка, да, з чоловіком трошки вирівнюється в правах, це дуже чудово. Але ми ж не вирівнюємося в тому, да, що ми повинні як чоловіки вдягатися повністю, да, що ми повинні тягати якісь важкості. Да. Хоча є також жінки, які займаються. Це їхня робота. Угу. Розумієте? І коли говорять, да, там, чоловіки, що у нас зараз жінки рівні з чоловіками, да, тобто вони можуть так само, як чоловіки, носити там тяжкі сумки. Ні, вибачте, мої молоді. Жінка, вона все одно є жінкою. Да, в плані роботи, в плані сфер діяльності, в плані професії, так. Але всі інші аспекти, ну, все одно, жінка, вибачте, ну, як ми можемо, да, порівнювати естетичну, гарну, елегантну жінку, да, і мужнього, сильного чоловіка? Хоча жінки також можуть бути мужніми, да, відважними, там, військові, там, ще якісь люди. Але це одиниці. Ми ж не можемо всіх туди приписати. Так само чоловіки є, які, котрі, вони дуже такі, знаєте, трошки... Елегантні. Да, елегантні, дуже, дуже м'які чоловіки, да, також. Але ж ми ж не можемо сказати, що всі такі чоловіки. Ні, всі абсолютно різні. Тому, знаєте, коли там говорять, да, що... Жінка порівнюється повністю з чоловіком? Ні. Жінка, да, вона може сама за себе заплатити, якщо вона хоче, чи якщо такі обставини, чи якщо вона запросила чоловіка, наприклад, там, на вечерю, на побачення, це можна, будь ласка. Також жінка в плані роботи, в плані будь-яких яких ще моментів, жінка може сама собі відкрити двері, жінка може сама вийти з авто. Тобто, в такі всі моменти, да? Але повністю перекладати, знаєте, ці обов'язки чоловіків, я б так сказала, да, на жінок, не треба. Чоловік все одно повинен бути чоловіком. Тобто, ви от все ж розділяєте певний феміністичний підхід і якісь моменти, які залишаються суто жіночими, скажімо так. Ну, це правильно. Це правильно, вибачте. А знаєте, жінка робить світ гарнішим. Знаєте, світ більш естетичним, більш радісним. Це наше завдання. Навіть якщо ми будемо таскати, да, тягати там гантелі, да, ми ж все одно від цього не станемо гіршими. Ну, да, ми станемо підкаченими, да, будь ласочка, да, ми станемо сильнішими, але все одно ми повинні нести красу в світ, повинні нести цю радість. А чоловіки повинні її приймати. Ну, так от. Я думаю, і взагалі просто справжня леді дозволить, так, чоловіку за собою якось. Звичайно. Навіть якщо вона стоїть якісь феміністичні мотиви, там, що я от сильна, самостійна, але все одно справжня леді дозволить за собою допомогти собі підняти ті сумки. Тому я думаю, все ж це якось можна розділяти. Якщо до того, як у дівчат розвивати ось маленьких навіть манери леді, от можливо, кому? Да, дівчатки, це дуже, дуже така цікава, актуальне питання. Дивіться, загалом я викладаю етикет, да, я багато дівчаткам чого розповідаю, кажу, да, треба робити так, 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 але інколи таке, знаєте, і стається такий протест не в тому сенсі, що вона не хоче це робити, да, в тому плані, а моя мама робить по-іншому, так? А моя мама робить інакше. Я говорю, так, мої дорогі, я розумію, да? Але я ж розповідаю, як правильно. Да? Я не кажу, що ваші батьки роблять неправильно, але ви повинні розуміти, що
так, як по етикету, да, це воно все-таки буде вірніше. Тому, знаєте, все завжди йде з родини. Як би ми дітей не виховували в школі, ну, в школі, да, на курсах етикету, без розуміння батьків, без підтримки батьків, це буде важко. Тому я зараз, знаєте, ми зараз відкриваю школу, да, я хочу навчити дітей. Я хочу навчити дівчаток, хлопців манерам етикету. І я розумію, що вони вже своїм дітям це дадуть. Отак. Ми можемо, да, на покоління вперед. Да, так, ми може ще не встигнемо, але я сподіваюся, що сучасна молодь, вона дуже така, знаєте, вона легко сприймає інформацію, вона легко підстраюється, і це дуже чудово. Знаєте, зараз у нас от відкрили безвіз. Взагалі просто чудові можливості, ми можемо поїхати будь-куди, ми можемо відпочивати будь-де. І оце, знаєте, проблема, що наших людей одразу видно. Да. Наші люди, вони кидаються в очі. Не те, що вони там, да, якось говорять неправильно, чи ще якісь, а от дрібнички. Оці дрібнички, да, котрі люди за кордоном знають, вони це розуміють, вони одразу нас видають. І тому хотілося б, щоб наші люди, приїжджаючи туди за кордон, щоб вони були як свої. Вони були культурними, вихованими. Ну і, звичайно, як це? Доброжелательними. Як доброзичливими. Доброзичливими, да, по відношенню до всіх оточуючих. Ну, я не знаю, нещодавно була за кордоном, я б не сказала, що наші люди аж настільки кидаються, все ж вже потроху вирівнюється, що де українці. Ти найбільше вирізнялася з інших. Я найбільше злилася, можливо, з ними, і мене не добре, не будемо цю тему зачіпати. Тобто ви кажете, що дівчат все ж вони їх важко якось привчати до цих манер, тому що вони порівнюють себе із мамами, так? Ось дивляться з ним. Просто, ну як їм можливо пояснити, от навіть якщо мама захоче, ти не повинна робити чи якось їй інакше пояснити, що там так не можна робити, так? Як донести оцю важливість? Ні, ну в будь-якому разі все одно, коли ми розповідаємо дівчатка, вони це розуміють. Вони приходять додому і кажуть, мама, а ти знаєш, що то-то-то-то-то, да, і понеслося. Приходять мами, а ми тепер знаємо. Да. Тобто, отаким манером. Якісь дрібнички, да, там щось трошки підправилось, там щось трошки підправилося. І це чудово. В будь-якому разі, бувають моменти, коли дитина, наприклад, не слухає маму, да? А коли їй скажуть, це ж саме вчитель, це стороння людина, котра взагалі як це, не посягає на її простір, на її особистість, тоді вони сприймають, тоді вони цю інформацію більш на себе перекладають, звичайно. Тому мені здається, що це взагалі вивчення етикету дуже актуальне, дуже потрібно. І я сподіваюся, що в найближчому майбутньому у нас буде культурне місто. Тобто таким чином навіть можна впливати через дітей, можна впливати на батьків, так, фактично так. Доносити якісь норми, які, можливо, в їхній час були неактуальні в силу певних чинників. Звичайно, так. Наші матусі, вони дуже, знаєте, цей акцент, що вони дуже жертовні. Навіть іноді занадто. І так, і це, знаєте, іноді переходить таку трошки невеличку межу, що вони прям для дитини, все для дитини, а про себе забувають. А наша молодь вже, да, вже сучасна молодь, вона вже це знає. Ця тенденція у нас вона більш розвинена, сучасна молодь, вона вже знає, да, що я особистість, я маю право, але оця проблема, да, що вони знають, що вони особистість, все, але є ж рамки. Оця культура, оця вихованість, вона повинна їх трошечки, знаєте, відшліфувати. І тоді це буде повноцінна, знаєте, людина нашого сучасного суспільства. Супер, чудово. Сподіваємося, що в тому, зокрема, і завдяки вашим зусиллям це все стане можливим. Дякуємо вам, що завітали.